До ювілею «Грамоту» на апаратній нараді 7 серпня з 55-річчям привітали державного реєстратора Ларису Рудницьку. До спеки. В ході апаратної наради мер Неля Штепа закликала громаду без нагальної потреби не виходити на вулицю, адже вже є жертви. Через спеку загинув лікар, а двоє водіїв тролейбусів потрапили на лікарняні ліжка. Тепер чиновники розглянуть зміни у графіку роботи комунальників, аби не наражати людей на небезпеку. До водопостачання. Не дивлячись на 30 тисяч кубів на добу, приватний сектор відчуває проблеми. За словами головного водоканальника Олександра Шаповалова, збільшення обсягів води старі труби не витримають. А мер звинувачує кредит, що його взяли за каденції Валентина Рибачука. Технічне состояние наших трубопроводов значительно увеличить подачу води, не дает возможности, мы можем вообще остаться какое-то время без воды на время ремонтов сетей, которые будут рваться. Из-за этого злосчастного кредита мы будем еще 30 лет никуда не сможем прийти никакую собственность. Поэтому, родной мой, давайте думать о том, что мы должны сами решать эти вопросы. А на водоканал скаржиться «Міськгаз». Комунальне підприємство єдине, що має борг перед газовиками – 147 тисяч гривень. Через те співробітники газового господарства не можуть розпочати ремонти та втрачають по 30 гривень на зарплаті. Муніципалітеті обіцяють вирішити проблему. До комунальних питань. Нарешті підрядники скінчили заміну ділянки водогону по вулиці Комунарів. Тепер комунальне підприємство водозниження має встановити на перехресті Комунарів і Чубаря водозбірники. Коли перериту ділянку закатають в асфальт, не повідомляють.